Вітаю! Мене звати Ірина Перепічай. І ми продовжуємо серію базових уроків по розрахунках у програмному комплексі «Ліра-10». Сьогодні розглянемо тему сейсмічного впливу на конструкції. Відкриваємо задачу, створену на попередньому уроці. Переходимо в редактор завантажень і додаємо сейсмічний вплив. У параметрах завантаження вибираємо 36-й модуль «Сейсмічний вплив ЗДБН для України» і даємо назву «Сейсмічний вплив по осі Х». Інші параметри залишаємо за замовчуванням. Матрицю мас потрібно сформувати із завантажень, що створюють навантаження власною вагою якоїсь речовини. Включаємо всі створені завантаження, окрім вітрового. Згідно з пункту 6.1.1 ДБН, коефіцієнт до маси конструкції, що формує інерційні сили, обчислюється як добуток коефіцієнта завантаження до граничних значень на коефіцієнт з таблиці 6.1 для відповідного типу завантажень. Створюємо сейсмічне навантаження в напрямках Y та Z шляхом копіювання завантаження по осі Х і зміни напрямних косинусів відповідно. Об'єднуємо три сейсмічні впливи в один за допомогою узагальненого завантаження, використовуючи правило квадратного кореня із суми квадратів. Далі задаємо задачу на розрахунок. Згідно з пункту 6.3.10 ДБН, в горизонтальних напрямках нам потрібно накопичити не менше 85% модальних мас, а по вертикалі осі Z не менше 75%. Переходимо до аналізу результатів і перевіряємо, чи накопичена достатня модальна маса. Як бачимо, що по осі Z модальна маса нульова. Тому потрібно збільшити кількість форм коливання по осі Z. Перераховуємо задачу. І тепер бачимо, що модальна маса по вертикалі більше 75, а саме 79. Тобто кількість форм коливання є достатньо. Переходимо до аналізу результатів і дивимося переміщення та зусилля по різних формах коливань. Можна помітити, що у списку результатів є не всі частоти, які ми замовляли в редакторі завантажень. Це зумовлено тим, що в результати сейсмічних розрахунків не включаються форми коливань із дуже малою модальною масою. Також можна включити коливання і подивитися, як деформується конструкція при всіх формах. На сьогодні урок закінчено. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал і задавайте свої питання в коментарях під відео.